just as we're talking. Okay, good. Hello. So, hello, and Добрий welcome день everyone усім. at our І ласкаво panel on просимо на higher нашу панель, education. що присвячена питанням I'm so вищої very освіти. glad to have Ми you all дуже раді here today. Бачити вас всіх з нами. So we will be talking about І global ми neoliberal будемо transformation говорити of higher про education. глобальну неоліберальну And we трансформацію have вищої four освіти. speakers today. У нас з нами So сьогодні let's get into чотири the first спікери, що discussion. This is надзвичайно as добре. always Вони meant to представляють both різні погляди from a на це theoretical питання, side, як from an більш ethics side, теоретичні, як from our local погляди Ukrainian context, and активістів, also from different parts of the з world, точки зору such as активістів, the work погляди of українські та activist погляди Pakistan, South глобальні, Africa, South зокрема Africa's погляди experience, з Latin American Пакистану, з experience, Африки, and also Латинської Western Europe Америки, and North America. також And so it's very Західної good Європи, to be able Північної to Америки. І look дуже at добре, what's happening in higher що education ми зможемо globally. мати Because, такий of course, огляд, on the що one відбувається в hand, вищій we have very освіті different глобально. histories, Звісно, у нас абсолютно різні origins of історії, universities, of structures and різні functioning. витоки If we look at, університетів, for те, як example, вони Pacific функціонують, їхні countries, структури, якщо Latin ми подивимося на America, пострадянські maybe країни і Global Латинську South, Америку, we would країни see very глобального different півдня, то ми trajectories, we would побачимо see different абсолютно різні differences, траєкторії, but дуже also суттєві there are some відмінності, global trends але that are є quite і глобальні similar тренди, towards the які digitalization of доволі knowledge work, схожі. the commercialization of Наприклад, knowledge, the level of комерціалізація access to higher академічної education. роботи, знань, доступу до And вищої so освіти. we felt it would be І important to ми bring вважаємо, що people who are interested важливо in those зібрати questions, both людей, at які the end зацікавлені в up цих who are more запитаннях, як теоретично, так і практично, які for example, to discuss займаються питанням ethics. студентського активізму, щоб вони разом Yeah, обговорили все це. Тож, Марія Іванчева, одна з наших спікерок, на початку панелі вона запитала, чому ми включили тему вищої освіти в цю конференцію і чому вважаємо її важливою. Поза сумнівом, ця тема важлива для редакторів спільного, оскільки від самого початку функціонування нашого журналу серед нас багато активістів, студентських активістів, і від 2010 року одним з буквально ще в 2010 році третє наше видання було повністю присвячене академічним питанням. Це студентський активізм в Україні і з за кордоном. І з початком широкомасштабного вторгнення ми побачили, що по суті має місце відновлення, перенародження студентського активізму в Україні і бажання наших студентів, а також викладачів сформувати зв'язки з колегами, товаришами, іншими студентами, викладачами в різних частинах світу, в різних регіонах, включно з, так би мовити, глобальною периферією. Як ви знаєте, багато людей в спільному і з початку широкомасштабного вторгнення працювали над проектом глобальній периферії, щоб встановити прямі стосунки, прямі відносини з активістами глобального півдня, щоб, так би мовити, обійти продукування глобальних знань лише на півночі. І це дійсно те, чим ми займалися. Ми шукали викладачів, науковців, дослідників по всьому світу, щоб встановлювати горизонтальні зв'язки. Це була чудова робота. І от буквально нещодавно була зустріч у Львові, присвячена темі університетів під час війни, тому яку роль освіта має відігравати в контексті війни. І це також одне з питань, які ми можемо сьогодні обговорити. Тож, гадаю, що ми будемо аналізувати всі ці трансформації, обговорювати комерціалізацію знань і таке інше, що стало причиною цього.
Does the current situation allows І the чи allow for the поточна emergence of ситуація global struggles for a дозволяє post-capitalist university? That's one of the key questions that створенню the Fed нових announced a few посткапіталістичних weeks ago. університетів? Це запитання було висвітлено, I think зокрема, в that this is our оголошенні first speaker, нашої панелі. and it is Тож, Maria Ivancheva. представлю нашу першу спікерку, пані Марію So Maria is Іванчеву. originally from Bulgaria, and Марія currently з she Болгарії. works at the University of Зараз працює в Strathclyde in Glasgow. університеті And she is also a member of the Strathclyde в Lefties Глазго. and LevFem Вона collectives. And last year she член published one about the організації alternative Leftist university, Lessons і from нещодавно Bulgaria and Venezuela. опублікувала монографію It «Уроки would з be cool to hear from Болгарії». Maria on the І було experiences б добре her почути fieldwork від in Марії Venezuela щодо and also the її research she has done in роботи South Africa and in the UK. у Венесуелі, We're hoping які both також for висловлені в її монографії. Тож ми overall improvement сподіваємося, of що current trends in буде employment такий широкий огляд situation and трендів specific у вищій cases. освіті і That would be really конкретні helpful. приклади. Thank you, Maria. So the floor is yours. Дякую, Марії. Also before Слово Maria вам. starts, Але перш ніж ви just how we розпочнете, will proceed, some organizational як ми matters. будемо So we have продовжувати four певні presenters, організаційні and each of the presenters запитання. will У нас have є 15 to 20 чотири minutes for the presentation. особи, які будуть And then виступати. Кожен має I will 15-20 хвилин. ask everyone to comment on each other's presentation, Далі and then я you will have something to попрошу add вас just for 2 прокоментувати minutes. And we will open виступи the floor кожного to або discussion. кожної з So вас, all of і you, ми as you're listening розпочнемо дискусію. to the presentations, you're Тож, welcome to write your будь comments ласка, and your questions right записуйте ваші away, коментарі, ваші right запитання, here. коли Keep виступають in mind ваші that we have a колеги. Q&A Не session, чекайте so at кінця any і, в point during принципі, the so they will be надсилайте separate ваші Q&A запитання session, and then в after the розділ questions запитання та I will відповіді read them up. Q&A, You're після welcome to чого write your я questions зачитаю in ваші English or запитання. Ukrainian, Будь as ласка, you пишіть prefer. запитання I will українською, translate, англійською. and when I'm reading them out, Неважливо, I я will read зможу them out in English. перекласти. All of our presenters Зачитаю їх today англійською. will be speaking Всі English. наші So those of you who would виступаючі like сьогодні to будуть join говорити англійською Ukrainian мовою. language section Тож, haven't done якщо so ви yet, слухаєте there is a цю Ukrainian зустріч channel. So if you would українською like to мовою, hear the ви presentation in слухаєте the slides переклад. themselves, then you have an opportunity to switch channels now if you haven't Якщо already done потрібен so. переклад, включіть його. Good. And we have 1 hour and Добре. 45 minutes. Наша So now зустріч it is триватиме годину 45 хвилин. Kyiv, and we'll be Зараз ending in вже Kyiv. 18:15, Good. і ми маємо Okay. Sorry, завершити Maria. до So now the 20:00 floor is за yours. Києвом. Тож, Марія, Thank you, слово вам. Anastasia, Дякую, and Анастасія. thanks, comrades, Дякую, colleagues, friends, товариші, колеги, друзі, Spilny, for having me за here те, що and запросили мене. allowing me to be part of this very Я deep, рада бути important частиною conversation. цієї, на мою думку, надзвичайно важливої дискусії. I'll say a few things to start with, and then I kind of Є move to the кілька речей, з яких presentation. я And хотіла би one is розпочати, перш ніж перейду до власне презентації. so I'm in a strange position already here. I'm Зараз я both доволі дивній from Eastern позиції. Europe, and I've studied Я можу other peripheries, but I'm чути based in the голоси core, and my Східної research Європи, is але now вивчала mostly інші focusing периферії, on the і core. зараз я So instead of переважно going to the peripheries, as досліджую we ядерні start the питання. presentation Тобто, itself, we'll focus on tendencies спочатку currently ми happening in the поговоримо world. We про should all be тенденції, very, very які alert about, відбуваються, так би because they мовити, might в ядрі spread вищої quite освіти, оскільки quickly. це все може And then I поширитись think дуже I'll швидко focus on по всій some вищій освіті peripheral глобально. developments and Далі я situations поговорю during the про деякі discussion, периферійні which тренди, we can і speak about сподіваюся, resistance що or ми growth зможемo first in the обговорити peripheral context питання first, опору, питання and the core. ролі Then the other університетів на thing I want периферії. to say is Далі that I'm speaking я as хочу вказати, що я first and foremost виступаю as a як researcher in людина, universities in як different contexts. дослідниця, що працювала в різних It's just that too, контекстах. I've Я studied вказала societies in South Анастасія, Africa. I've also я studied досліджувала Ireland, United Венесуелу, Kingdom, and I have studied Південну socialist Африку, а education також Ірландію, and its Сполучену opposition, Королівську anti-socialist соціалістичну education, освіту which we are having і now, and also антисоціалістичну освіту increasingly. і опозицію, But I've also що been an зараз activist in зростає. outside Я також була education, and I always активісткою think поза of higher освітою. education Я as завжди a розглядала class вищу favorite. So освіту for як me, studying higher education щось, is що just a відбувається в field класах. site for Для мене study це, and по engaging in суті, resistance, and it певний doesn't простір для have to be kind of an дослідження і для obsession with опору. the university as a place to Дуже важливо
мати захоплення університетом як таким, оскільки чи вища освіта – це просте репродукування, чи це все ж таки спротив? Я гадаю, і те, і інше. Зараз люди, які працюють у вищій освіті, вони ніби почувають певну безпеку, у них є про них хоч якась стабільність, і вони можуть боротися за інтересів всіх інших. І я гадаю, що їм це дещо вдається. Тож, варто розглядати сильні і слабкі сторони цій ситуації. Я сьогодні буду говорити про Великобританію як конкретний приклад. Треба розуміти, що це доволі важливе запитання, оскільки в Сполученому Королівстві вища освіта позиціонується ніби якийсь ідеал, до якого мають прагнути інші країни. Я, можливо, гадаю, що можемо це зрозуміти, але щось ми тут і упускаємо. Адже інші розвинені капіталістичні країни, як от США, і також в межах англомовного простору, що особливо такого в системі Сполученого Королівства? Тут постійно є боротьба за доступ. Є 160, більше 160 закладів вищої освіти, що означає, що певний момент, наприкінці минулого століття, їм вдалося поєднати дві характеристики – якість та рівний доступ. І це те, що важливо говорювати в межах освіти, доступної широкій громадськості. Тобто ми часто не обговорюємо вищу освіту як джерело великого дослідницького потенціалу, але її вища освіта як результат втечі мізків, оскільки дійсно є соціалістичний рух, є соціалістичне бачення, яке сприяло післявоєнний період зростання вищої освіти, і дійсно було багато прогресивних форм, наприклад, дистанційне навчання, політехнічна освіта, безперервна освіта дорослих і таке інше. Все це ті форми, які розвиваються, і ці форми значною мірою були скопійовані в периферійному контексті, наприклад, в Венесуелі. Вони не копіювали у Кубі, з Куби або з СРСР, вони копіювали відкритий університет Сполученого Королівства. Тож, дійсно є певний розширений дослідження, і треба розуміти феномен відкритого університету. Я зацитую кілька статей, зокрема статтю, яку ми підготували разом з Дедом Харві і Овець, політична економіка Львівського університету. Просто поза ексклюзивною лігою плюща, Оксфордськими, глобальний університет поєднує компоненти дослідницькі, навчання та, так би мовити, послуги, що водночас є викликом колишньому домінуванню в освіті простого продукування та поширення знань. Також це основа, на якій збудовані всі глобальні аранжування університетів, еволюційні процедури, гармонізація. Всі інші намагаються це просто скопіювати. Урвич цієї елітичної бачення першого світу, цей проект був дійсно успішним, але як так стало, що університети стали жертвами свого ж успіху? Ось такі ключові трансформації мали місце, і про що нам треба пам'ятати, і
Важливо, щоб Public system of широка higher education is публіка, transformed in щоб order to extract and in order to fall into the загальнодоступна hands of освіта capital розвивалася and the hands of і не private потрапляла в руки businesses виняткового with a приватного very бізнесу, big complicity of the state. оскільки So, тут є also what також, happened was that по суті, вина держави, якщо таке стається. university, which is a По-перше, very specific університети це figure дуже with very особливі strict hierarchies of power діючі and особи domination of в суспільстві, research, of так би teaching and мовити. so forth was made into Там the dominant часто model. Дослідництво So all the other домінує над forms of навчанням, learning інші became форми subject, you know, навчання professional стали, learning, по суті, polytechnical learning. суб'єктними, як от By професійне now, навчання, things політехнічне like навчання. psychotherapy training, which I adopted Зараз, myself, зокрема, doesn't happen підготовка in other organizations. психотерапевтів, It happens at university. So that means вона this becomes також decentralized відбувається в винятково в model according to університетах. which Університети, researcher а це абсолютно experiences a fairly централізована, professional домінантна learning. модель. And Будь-яке then it професійне becomes also навчання the тепер case where відбувається в межах instead of, університетів. you know, businesses training, you know, investing in І training their треба employees, інвестувати all the бізнесам на підготовку training becomes своїх outsourced on universities, and that співробітників, becomes і така also a підготовка model також була for передана до investors, університетів. І businesses. це також модель, яка Which працює задля then бізнесу. meant, you Врешті, know, це by означало, the що 1980s, the до 1990s rather, that the block 1980-х, grant, which was given по суті, discretely to university, you know, and at their discretion to decide how to гранти deal with their budgets, was unbundled діяли таким or чином, що was університети split самостійно into different parts, which is визначали, teaching які dependent on витрачали their fees. гроші, So all our teaching і, contracts are по depending суті, on how much вони money розділились the на university кілька receives through their елементів. fees, which was never По-перше, the case університети before, визначали, and is still скільки грошей вони competence for могли most of the periphery збирати як плату universities, навчання, which і це й gets досі budgets delegated from states значною mostly. мірою не стосується Research as університетів the на end-to-end периферії, які fundraising, отримують which фінансування means that переважно з even державного if you're бюджету, on a research contract, і you don't get money for research. You водночас, have to apply for money for якщо research. So ви the taxpayer pays money to the state, захочете and then you займатися have to apply to дослідницькою the state працею, вам потрібно to вигравати get якісь almost almost гранти. like, you know, Така 90% праця не percent all funding оплачується. comes from the state. 90%, Give you по funding. суті, So it's однак, quite an interesting thing, and фінансування you're йде kind від of bound держави. to do an Тож, extra layer of work that далі doesn't guarantee you money for вам research. And this is an incredible потрібно amount постійно of подаватися, щоб lost отримувати hours in which це people фінансування, risk to apply for і люди European втрачають funding in багато institutions who часу. are eligible for them. We Наприклад, spend люди enormous amount of могли time, travel, займатися чимось network корисним, to collaborate and so а forth, так and їм only доводиться less than 90 займатися hours нетворкінгом, the time. подорожувати, You know, витрачати less than багато 5% of часу these для applications are цього. successful. So І then it turns out that a водночас lot of, you know, labor, далеко good не labor всі is lost. такі заявки є успішними. So Це означає, що багато there зусиль is марнуються, also the люди way that витрачають some час і works a lot of не дають time is результату. in those Тобто people who work отримання for large фінансування projects складна would know that. процедура. But, you know, it's very Є, clear when you це, set звичайно, потрібно numbers to отримати be paid, фінансування how it для works is that. великих And проєктів. it's not the same in the US, by the way. Is that Але в Сполученому more than Королівству about 40% of це all the money по-іншому, that в you can США get це from a ще funding по-іншому. body goes into the Водночас, black box of the university. So it's по not суті, distributed towards в salary Сполученому costs, Королівстві, towards якщо research ви costs. виграєте It just якесь goes into фінансування, це фінансування в project першу that чергу йде is загальний paid бюджет to the університету, а university, не but you never конкретний see any проект. of it. Neither does your school. І конкретний What else is дослідник that? не It's бачить, куди саме йде usually фінансування university врешті. developers who and Його private businesses that наукова don't школа не get отримає це leases фінансування out of напряму. money, out of buildings, you know, І real estate and services that врешті are також університет отримає happening at the фінансування university від and around it, like dormitories. власних And then the приміщень, other від issue is that a lot of the гуртожитків. research that Інше we do питання at полягає в universities, тому, especially що in багато natural science, which дослідницької are роботи, що відбувається в університетах, patented as businesses, whenever the collaboration підлягає is in which university workers патентуванню як pay as бізнес. public salaries to Наприклад, research, patents are taken дослідники by the private company, be it a spin-off працюють or a за big transnational corporation, публічні гроші, that works але with the патенти university. So that реєструються means that all на the profits корпорації, на should just go бізнеси, які back not to public, співпрацюють but з to університетом. Таким чином, corporations. всі прибутки йдуть And we корпораціям, also а have не something that then means, you know, народу. because grant Що тут треба acquisition is so розуміти? important, Отримання we have a грантів buyout model надзвичайно that важливе, allows for a certain але privileged academics, usually є, male, по usually суті, on ця government модель contract.
Модель, to be mobile and що to not полягає в be тому, involved що in a lot of the caring викладачі, that is дослідники required for максимально university мобільні work. і So вони all the надто competitive турбуються про роботу maintenance, конкретно в schedule, університеті audit and accountability через workers that те, що є are постійне now вимірювання, invading постійний higher циклічний education and that different аудит countries are і still grappling підзвітність. with, but are increasingly Але suffering from introduction on викладачі постійно university level. страждають від On government level, for example, зображення grants на on урядовому professorship, рівні CQI publications, some ranking of того, щоб universities, some collaborations отримати depending якийсь on грант, треба Scopus показувати or якусь активність, whatever наприклад, публікації в mandate, Scopus або будь-що подібне, database, published knowledge публікації, що publications. So all індексуються в this будь-яких базах даних, is now великі becoming pretty публікації, much part of тож a це much все bigger зараз system перетворюється in which на peripheral countries частину are куди not even більшої advanced системи, because they can't. і You know, периферійні universities that країни can't не pay, for мають instance, for open access адекватного of доступу до цієї publications in certain системи, journals, наприклад, or немає доступу до публікацій в their певних visibility isn't виданнях, great in terms of і rankings because of that. видимість тоді And so there погіршується, is an ранжування enormous падає, expenditure of time and є additional надзвичайна витрата resources, часу і емоційних and this is, ресурсів, you know, both within the kind of creating disparity between cores and що peripheries, but also within cores and спричиняє знову ж periphery and таки peripheral розрив institutions. між So, for instance, I come from an ключовими institution that is in університетами, the middle of that. You периферійними. know, we're kind of not І really extremely я peripheral, but we're not насправді one of the походжу so-called з top університету, який universities. не є ні So we have to периферійним, do ні both. We have топовим. І to do ми a десь lot of teaching, посередині, but we also ми have to do a lot of research. We водночас have і to викладаємо, qualify, і and if займаємось not, we can be дослідницькою closed роботою. as a school Inакше publication. нас просто закриють. So Ми не будемо більше працювати ultimately, в this is how світі. research is used to Врешті, reproduce, you know, spending все це asymmetries and призводить до discipline and punishment really. асиметрії в And so a lot of витратах higher education і institutions in покарання, по countries like суті, the UK with public system are багатьох expected to країнах 47 світу, and 5 як от в percent of capital Сполученому Королівстві, expenditure from their own cash. So, you know, that means 75% huge капітальних numbers. витрат університети повинні You know, фінансувати is з власних required to be ресурсів. kind of fundraised from По outside, суті, and then треба займатися that means research фандрейзингом. often І does це not happen означає, or is що very much dependent дослідницька on робота this extractive взагалі не expenditure. відбувається або надто But сильно then what залежить від такої happens логіки. in Що teaching? відбувається You know, and that's з kind of питаннями quite interesting викладання? and quite Тут big topic, and I'm ще talking more цікавіше, here я with хочу Aline Courtois зацитувати мою and also with публікацію з Graham Garvey. Аліною But Куртуа. a lot of the time that model has meant the increasing На суті, casualization of labor and сучасна also модель increasing передбачає transformation of how labor is done in трансформацію academia. того, And як that відбувається teaching робота for teaching labor серед means that it is done by a викладачів. Це specific означає, що technologies that really застосовуються reduce певні something else. особливі So by технології, elimination of що passing time, зменшують роботу. provide on-demand content accessible Прибирається anytime from поняття everywhere, простору та часу, expectation for an відбувається unfettered flow of transmission of запровадження knowledge as pure контенту, що information доступних content будь-де і будь-коли. that is also easily breakable into narrow Інформаційний degrees, контент, bite-sized, mix and match що content. можна And that розбити на requires дрібні that every часточки, content is і disembodied. So even if you teach a class now, you такий know, контент, по суті, I give you this talk today and you втрачає know Christian can певний chop it up and зв'язок use з it as part of his викладачем, lectures at another і university. будь-хто But Laurent може Bonnet take нарізати parts of his work and напрацьований kind of зміст і використовувати в completely своїй роботі, reduce інтегрувати it, його в just say a few свою quotes and роботу, not engage with the whole зменшити lot of до his work. So абсолютно it means a lot for кількох language to know what цитат exactly it і means to інтегрувати в be будь-що a teaching інше. body in a classroom. По New суті, surveillance це mechanisms нове and of course бачення also a lot of викладання. home-based work because we are more and more pushed outside of the Нас все premises in більше which we work. виштовхують з There's приміщень, де ми increasingly more працюємо. hot desking. You know, a Все lot of, більше for instance, in є роботи my school віддаленої. with where we are 100 Наприклад, and в моєму закладі 110 academics. The є vast majority of сотні these academics викладачів, і are більшість з них in hot desking mezzanine floors, and there is just a few of працюють us в who певних, have offices, and by now even full professors так have би shifted мовити, offices. відкритих This means a lot просторах, і в less один із creativity. нас є лише Some of власні us are used to work кабінети. at home when we have to По do суті, online нас research виштовхують supervision. It makes sense працювати to з дому і and that also працювати requires віддалено. cultural caring skills.
Далі. So there's a lot in that, and I Нові can go into підходи. that in more detail, but that Я розкажу digitalization про is це really більше, opening але up more and more діджиталізація дійсно intersection business відкрила logic as well, in все which a більше lot of нових підходів contracts того, як for especially використовувати around наявні person banking, ресурси, big corporations, biouniversities, задля того, and щоб це було they вигідно великим extract an enormous корпораціям, amount of student fees and вони increasingly hire забирають все faculty even більші outside the university. So a lot of the university work is done by faculty that are not even hired and плати they can be unionized and студентів, so forth. і по суті викладачі не можуть And створити that has meant профспілки. that По university суті, work, це university people are десь split, робота positions are з ever останніх more сил. morphed, as Людей Emeline said, все to більше і escrow більше elite. розшаровують на And it різні групи, also creates quite an і enormous це split, створює which is gender величезні based розриви, in the розриви academic workforce. за We can speak гендерну a bit статтю. later about this, but yeah, and I'm Пізніше kind of я pointing out trends поясню, of як це this, just so we працює. can come back to it in the Зараз discussion. я But перестрибну цей so слайд, але and what повернусь it до means цього for питання під students час is that дискусії, there's a що це always означає growing для kind of fees студентів. and always Постійно зростає like оплата retail that works за through loans навчання. for some of the students that are В choosing Сполученому Королівстві це optionals. Часто But then they have відбувається to через justify the loans by можливість working формування for кредиту на corporations like навчання, Deloitte for private але companies. це And there is more and пояснюється, more що push студенти to ніби learn матимуть можливість vocational працювати на skills. So великій it's best корпорації в actually майбутньому. having universities Далі, produce a замість того, kind щоб of університети more дійсно equitable and генерували critical skill певний training facility, where more and more turned into простір, vocational що був би training sites. рівним, ми But what's скочуємось до becoming того, even щоб more готувати студентів з interesting and конкретної kind of професії. paradoxic sad when it Що comes тут to the relationship with парадоксально peripheries is that по we відношенню are now seeing порівняння a з new периферією? tendency, Ми which is зараз that бачимо нову countries like the тенденцію, UK що are полягає в тому, що increasingly такі exploiting people країни, як from Сполучене their Королівство, former по суті colonial експлуатують peripheries людей з in своїх order колишніх to колоніальних come периферій and pay a для lot of money to того, study. щоб So вони these are usually people приїхали, from the UK, заплатили from багато Pakistan, грошей за from навчання. Це Nigeria, стосується людей з from Пакистану, Нігерії, India, Sri Lanka, Індії, and Шри-Ланки. they would come Тобто ці люди as a приїжджають. survival strategy, very often running І from це wars and значною from мірою economic warfare, також and would стратегія pay a виживання для lot цих of людей. Вони money, тікають від thousands of pounds just in війни, вони fees, платять with the only тисячі promise of фунтів a лише post-study visa for 2 years щоб after your study. отримати хоча б And навіть are візу. exposed І increasingly to a housing crisis, to вони shortages of також є energy, to жертвами long commutes, кризи but нерухомості, also they, проблем in order to support themselves, they very often переміщення end up in the caring economy and і do very low skill work вони despite very врешті highly працюють skilled in на order to pay. надзвичайно низькооплачуваних роботах, хоча й мають And now освіту високого рівня. My presentation ended here, so I think I'll Тож, come to це the по суті кінець other моєї issues later презентації. on. Я повернусь до інших But проблем дещо пізніше, але I'll have to switch this again. But на I think зараз хочу perhaps перемкнутись. I can speak in the next round about resistance Я because I have one more slide that хочу deals with that поговорити все ж interesting таки про point that perhaps it would be спротив nice to now come to на Christian, наступному слайді, Mihailo, and щоб ми Nabil, and I can перейшли до kind of go to Крістіана, the next part of the Михайла, presentation Набеля. later on. Yeah, that's Зараз я great. передам Thank слово. you so much, І Maria, дякую, Марії, for your за presentation. вашу презентацію. Lot of stuff to think about and Тут to багато над answer. чим I also have your подумати. presentation separately, so I will make sure I will return to those Дійсно, у questions нас є that you didn't ваша have a chance to speak презентація, about now і є in the питання, які second ви не round. висвітлили, але сподіваюсь, згодом ви їх Thank висвітлите you, and I will на другому підході, now так би give the мовити. floor to Тож я передаю слово Christian Крістіану, Szatkowski. Крістіан He's a Шатковський, PhD researcher at the Scholarly Communication Research PhD, Group of Adam Mickiewicz University. дослідницької групи Університету Адама His interests Міцкевича are Marxist political і economy and він вивчає transformation of higher марксистську education політику systems економію, in Central and Eastern трансформацію Europe, as вищої well as the освіти в issues Центральній that та keep Східній up and Європі common in higher education. через питання державної та Christian загальнодоступної will освіти. speak Тож, a little bit Крістіан, from будь ласка, Ontario, with some practical insights продовжуйте. from Розкажіть Marxist нам perspective, про and also теоретичні підходи talk з about knowledge марксистської точки production, зору, in fact, а також про if you are продукування interested, знань
Дійсно, як казала Марія, продукування знань це є певним спротивом. І яким чином ми, викладачі, представники освіти, можемо сприяти цьому спротиву, переважно негативним тенденціям, які окреслила Марія. Тож, Крістіан, слово. Дуже дякую. Дякую за представлення. Перш за все, перепрошую, я на цьому тижні якраз займався і доглядовою роботою, і викладацькою. Це не так часто буває, але тут вийшло саме таким чином. Тому так, я можу підтвердити ті тенденції, про які Марія говорила, це цілком так і є. Я спробую говорити коротко, спробую робити це не надто швидко, аби був хороший переклад і все було зрозуміло. Тож, мене звати Крістіан Шатковський, я дуже радий приєднатися до дискусії на цій конференції про перехрестя периферії. Ми розмовляємо з вами англійською, з перекладом. Взагалі добре, що ми, в принципі, розмовляємо. Я вважаю, що сьогодні, коли більшість західних лівих не розуміє небезпеки зростання путінського імперіалізму і його війни в нашому регіоні, немає нічого важливішого, ніж такий, власне, діалог, така розмова. Мій виступ зосереджено на тому, як нам розуміти капітал у вищій освіті, і основне питання – це питання про капітал у глобальній вищій освіті. Це не є якесь суто порожнє теоретичне запитання. Мене завжди цікавить таке питання, така дискусія тою мірою, якою, власне, висвітлення цієї теми дозволяє нам створити аналітичну мову, яка полегшує і підживлює нашу спільну боротьбу, солідарність, долаючи розрив між центром і периферіями, сходом, заходом тощо. Але ми розуміємо, що в капіталізмі немає вільного університету. Вільний університет при капіталізмі – це як читальня у в'язниці, і тому, всупереч тому, що запропоновано в описі нашої дискусії, я не хочу говорити про нього як про щось посткапіталістичне, про цей університет, але радше я хочу надати йому такого більш позитивного виміру в рамках свого виступу. Я буду говорити про комуністичний університет або ж спільний університет. Як би ми його не назвали. Сьогоднішній мій виступ буде зосереджено навколо кількох трьох, власне, запитань. Перше, найважливіше, це те, як ми підходимо до розгляду капіталу у вищій освіті, як ми фіксуємо, описуємо, документуємо. Марія дуже хороші описи, власне, нам запропонувала. Друге питання складніше. Я буду розвивати в ході відступів від своєї основної лінії. Стосується різниці між центром і периферією. І мається на увазі, яким чином прояви капіталістичного підпорядкування в ринкових, центральних і переважно англосаксонських системах вищої освіти, як це все відрізняється від проявів цих явищ на периферії, тобто в ближчих до нас постсоціалістичних системах. І я спробую також показати, де ми можемо шукати ці спільні точки, точки дотику, точки, де згуртовується і посилюється і прискорюється процес капіталістичного розвитку з одного боку, а з іншого боку і інтенсифікується розвиток недорозвиненості. І третє питання. Я зверну увагу наприкінці виступу на боротьбу студентів, викладачів і науковців у нашій частині світу в межах і проти капіталістичного університету. І амбіція, звісно, полягає в тому, аби ця боротьба вийшла за межі такого університету. Деякі відповіді на ці запитання можна знайти в книгах, які я нещодавно написав. Одна про капітал у вищій освіті, інша, вона незабаром вийде, про марксистський метод критики в дослідженні
дослідженні вищої освіти. Я черпаю натхнення достатньо багато в тому, що я роблю з праць Маркса. Я вважаю, що кожен, хто хоче зрозуміти капіталістичну реальність вищої освіти, має звертатися до його праць, а також ті, хто хочуть її змінити. У своїх працях, зокрема в німецькій ідеології, Маркс і Енгеліс підсумували метод критики і комунізму як реальний рух, який скасовує теперішній стан речей, і при цьому казали, що це справжній рух, який знищує, скасовує цей теперішній стан речей, і умови цього руху випливають з передумов, які існують зараз. Таким чином, вони поставили перед нами кілька методологічних завдань. По-перше, слід зрозуміти, що будь-яка критика має знайти основу, платформу, з якої вона може розвиватися. У моїх міркуваннях це політична онтологія, переконання, що базові умови форми існування вже містять певну політичну детермінацію. Скажімо так, коли ми говоримо про вищу освіту, основне розмежування – це поділ на публічне, чи громадське, чи державне з одного боку, і приватне, ринок і державу. Але при цьому багато реальних умов, де є потенціал опору, від нас відслизає. Онтологічно-політична рефлексія дозволяє нам, як колись Марксу, повернути в цю дискусію не тільки працю, але й спільне, тобто сферу, яка знаходиться за межами цієї сучасної позиції. І, власне, з цієї перспективи ми зможемо знайти спосіб розвивати і описувати боротьбу інтересів, яка закладає основу для нового посткапіталістичного порядку. По-друге, рух розвивається в межах якогось статус-кво, це капіталістична реальність вищої освіти, яку пронизують протиріччя, які вже дуже гарно описала Марія. Аналіз, звернений до критики політичної економії. Але це не є, як у багатьох випадках марксистських міркувань, фінальною точкою, але це, звісно, важливий момент. Навіть найкращим чином проаналізована реальність не руйнується під силою протиріч, які ми розкриваємо. Результати критики політичної економії мають висвітлювати боротьбу, але також вчитися на цьому. І це третій аспект, необхідність іти слідувати за боротьбою. Рух, описаний Марксом і Енгельсом, розвивається в антагоністичній напрузі, бореться проти. Те саме стосується системи вищої освіти, розуміння напруженостей і суперечностей в рамках капіталістичної організації вищої освіти. Це невід'ємна частина розуміння того, хто як чому проти неї бореться. По-четверте, рух скасовує статус-кво, замінює його собою, встановлює новий порядок. Тому завдання критики полягає також в тому, щоб вказати на елементи в нинішній конфігурації системи вищої освіти, які виступають проти її капіталістичної організації і можуть запропонувати таким чином якусь її альтернативу. І в сьогоднішньому виступі я спробую запропонувати такий цілісний марксистський погляд на проблему. Отже, проблема капіталу у вищій освіті – це потрійна проблема, вона дослідницька, вона політична. І також це проблематичний спосіб формування відносин у секторі, який натикається і на нерозуміння, і також на протидію з боку багатьох активістів і дослідників. Тому оцей, можливо, дуже абстрактний теоретичний момент, мені здається, є, власне, тією основою, яка дозволяє нам проводити дослідження і вести політичну діяльність в сфері вищої освіти. Зупинимося на останній момент, власне, на проблемах дослідження і опору в цій сфері. Один із важливих західних дослідників вищої освіти, Саймон Маркінсон, і не тільки він, вже багато років заперечує проти того, щоб розглядати вищу освіту як сферу, яку практично, аналітично можна звести до питання капіталу, який розуміється в марксистських термінах. З одного боку, це нібито є прикладом економічного редукціонізму, при цьому ігнорується
це той факт, що більшість університетів і науковців спрямовують зусилля на інші питання цінності, це публічне благо, престиж, передання результатів своєї роботи у вільний доступ комусь іншому. По-друге, заперечують, кажучи, що знання, які мали бути основним ресурсом систем вищої освіти, не піддаються як такій приватизації. Немає нічого більш парадоксального, ніж знання саме по собі, бо будь-яка ідея збільшується, зростає в силі, коли нею діляться, а не коли її захищають. І по-третє, кажуть ті, хто заперечує, національні держави мають власні інтереси, які не збігаються з імперативом комерціалізації вищої освіти. Всі ці застереження можна вважати цілком точними, але кожна з них пояснює певний важливий елемент специфіки вищої освіти, але при цьому вони не в змозі протистояти аргументу, який говорить, що в результаті експансії капіталу в сектор вищої освіти наше спільне становище стає дедалі складнішим. Я таку позицію називаю винятковою. Вона функціональна стосовно сучасної капіталістичної експансії в секторі, намагається довести, що сектор має імунітет до неї, вона, до речі, є такою, ніж критична. Я приходжу до висновку, що для того, аби почати бачити те, як капітал працює в секторі і ефективно з ним боротися, потрібно поміняти перспективу, незначно, але фундаментально. Більшість аналітичних підходів до комерціалізації вищої освіти використовують поняття ринку, надає перевагу окремим особам, які вступають в акт обміну, це якісь люди, дослідники чи студенти, чи інституції, як суб'єкти на ринку. Замість цього нам потрібна перспектива, яка розглядає відносини та способи, в які вони встановлюються. За Марксом капітал – це тотальність, яка прагне розширюватися і охопити і підпорядкувати собі соціальне і біологічне життя. Капітал – це не річ, це опосередковані товаром суспільні відносини, це вартість у русі. І все це дозволяє нам подивитися на глобальну реальність вищої освіти трохи інакше. Я викладав капітал Маркса багато років і знаю, як важко, іноді і неможливо викласти перспективу, точку зору трьох томів капіталу на одному слайді, але спробуємо трохи наблизитися до розуміння того, що міститься в капіталі Маркса. Якщо подивитися на глобальну вищу освіту в цілому, то елементом, який інтуїтивно найпростіше проаналізувати з марксистської точки зору, це питання виробництва вищої освіти в приватних чи квазіприватних закладах. У периферійних країнах, як Бразилія, Індія, також в багатьох місцях в США, значна кількість студентів відвідує агресивно комерційні заклади, які пропонують освіту платно. І подібно до того, як Маркс в першому томі капіталу порівняв навчальні заклади з ковбасними фабриками, можна також застосувати прямо його категорії тут. Наймана робоча сила науковців, дослідників є об'єктом експлуатації прямої, бо як інакше можна назвати ситуацію, коли один бразильський викладач навчає впродовж одного семестру 10 тисяч студентів онлайн. Проблема починається тоді, коли ми хочемо застосувати категорії до реальності державного сектору в багатьох часто периферійних країнах, бо часто інтенсивність роботи в установах цього сектору дійсно нагадує реальність заводу, але зрештою це не ті відносини підпорядкування. Дві інші фігури капіталу, на мою думку, є більш тут актуальними, щоб зрозуміти загальний кругообіг промислового капіталу в вищій освіті, це фінансовий і комерційний капітал. Обидва мають функцію фіксації додаткової вартості, виробленої в процесі. Фінансовий капітал надає кредит в обмін на відсотки, торговий чи торговельний капітал продає продукцію закладу, прискорюючи обіг цієї продукції. У випадку центральних, так би мовити, інституцій, роль фінансового капіталу, наприклад, через кредити, як от студентські кредити, зводиться до збільшення масштабів виробництва інституцій, які отримують принаймні частину своїх прибутків від платної освіти. Для
периферійних систем роль фінансових інституцій дещо інша. Наприклад, Світовий банк в Україні змушує поступово закривати все більше університетів в обмін на наступні кредитні транші. Довгострокова перспектива, периферійна система за допомогою фінансового капіталу зводиться до залежності від освітніх центрів. Подібну функцію Світовий банк реалізував в африканських країнах, намагався реалізувати в Польщі під час періоду переходу, і підкреслюючи таким чином, що ці країни не повинні і не можуть собі дозволити мати власну вищу освіту. Натомість вони мають покладатися на інституції центру, Великобританія, інші центральні країни, куди вони будуть посилати молодих людей навчатися, і таким чином наповнюючи кишені таких інституцій з допомогою відсилання молоді туди на навчання і витрачаючи на це свої незначні гроші. Іншу роль у цьому процесі відіграє торговий капітал, який я би описав як академічні науково-дослідницькі видавництва і постачальників даних. Тобто це всі ті суб'єкти, які заробляють на обслуговуванні мрії периферії про модернізацію системи вищої освіти, університети, міністерства по всьому світу теж під впливом цього божевілля діють. І, власне, не дивно, що найбільшою мірою від цього позбавлені тільки інституції центру, але не рідкість, коли, наприклад, в Польщі або в Румунії периферійних значна частина незначних присутніх державних коштів іде на фінансування публікацій чи на консультації. Комерційний капітал завжди з'являється на початку загальної капіталістичної трансформації галузі чи країни. Зараз він в центрі капіталістичної трансформації глобального ландшафту вищої освіти. Його завдання – це завжди створення зв'язків і мірил для спочатку різних і гетерогенних елементів системи. Це критерії, бібліометричні показники глобальних університетських рейтингів, що значною мірою ґрунтуються на публікаціях і сприяють створенню єдиного простору глобального університету, який перетинають різноманітні ієрархії. Одне з питань сьогоднішньої сесії – як зафіксувати процеси в капіталістичній реальності вищої освіти, і моя відповідь на нього, давайте спробуємо висвітлити способи, в які в різних контекстах капітал встановлює свої відносини з академічною працею. 5 хвилин. Так, 5 хвилин. Гаразд, тоді я закінчив вчасно. Або, можливо, коротше буду висловлюватись. Інструментом для цього є марксистське поняття підпорядкування капіталу. Незважаючи на те, що капітал є певною тотальністю, яка охоплює сьогодні всю планету, і трохи того, що навколо планети, всередині цієї тотальності ми все одно маємо різноманітну динаміку. Вища освіта – це, звісно, сектор, в якому процес капіталістичної трансформації з різних причин, в різних географічних контекстах ще не закінчився. Використовуючи лексику марксистську, можна зрозуміти, як можна протистояти цим процесам в нашому локальному контексті, і ми при цьому не забуваємо про те, що вони є частиною глобального цілого. Це поняття також дозволяє історизувати зустріч між капіталом і працею, і підкреслює, що це завжди зустріч між двома онтологічно різними реальностями. Так, тоді дозвольте мені пропустити це і поговоримо про боротьбу. Отже, як нам боротися з капіталом, який ми так розуміємо, і чи можна уникнути його пасток? Критика політекономії може пояснити багато процесів, які відбуваються, але не часто дає нам готові рецепти, як викликати до життя рух за скасування статусу кво. Навпаки, вибухові дії руху здатні відкрити нові сфери, які вимагають рефлексії і аналізу. Останнім часом в Польщі, Україні, багатьох інших
місцях в Центральній і Східній Європі зростає студентський рух, який атакує основи капіталістичної модернізації вищої освіти на периферії. Я родом із Познані, і там минулого року була багатомісячна мобілізаційна така робота серед студентів, пов'язаних з робітничою ініціативою. І це вилилося у страйк проти продажу державного гуртожитку Євіта. Студенти підняли питання про те, що в польських університетах домінує дискурс досконалості в навчанні, гонитва за рейтингами, балами за публікації. Але попри це студенти, хоча начебто вони мають формально безкоштовну освіту, не мають можливості вчитися. Вони працюють на прекарних роботах, і продаж гуртожитку підриває їхнє слабке становище, і це приклад антисоціальної університетської політики в країні. Страйк досягнув тимчасову перемогу, вимоги, які виникли в процесі, сформували ширшу програму студентського руху, який зростає. Це перший відкритий антикапіталістичний соціальний рух у Польщі після 89-го року. Але якщо коротко, бо це можна обговорювати також пізніше під час дискусії, я би сказав, що дає надію те, що постійний взаємозв'язок між вивченням капіталістичної реальності вищої освіти, самоосвіта студентів, політичні зібрання і, власне, дія разом із колегами з України і з Італії, це дозволяє сформувати активний широкий студентський рух, який виступає проти капіталістичної реальності їхніх суспільств, їхніх університетів. Як я згадував на початку свого виступу, неможливо звільнити одне, не звільняючи іншого. Тому з цієї причини думати про політекономію вищої освіти університетів це має бути нашим завданням і завжди має бути прив'язане до ширшої суспільної класової боротьби, аби звільнити суспільство від капіталістичного рабства. Thank you so much, Christian. That was great. Very stimulating presentation. Дуже дякуємо, Крістіану, за цю цікаву презентацію. Передамо слово Набілу. І тоді далі Михайло. Отже, наш наступний мовець – це Набіл Імтіаз. Він сам з Пакистану родом. Він є активістом і також освітянином з питань дизайну. Наразі він навчає студентів у Талліні, в Естонії. Також надає неправничу, неправову допомогу біженцям в Європейському Союзі. В нього дуже цікава точка зору, він зможе зі своєї перспективи порівняти свою діяльність як активіста, також як освітянина у Пакистані, також тепер в Естонії. Тож ця порівняльна перспектива з двох різних контекстів дуже цікава. Набіла, ми дуже будемо раді вашим думкам і передаю слово вам. Добре, ви мене добре чуєте? Так. Бачимо, чуємо. Дякую за те, що запросили поговорити на цю тему, особливо з точки зору Пакистану. Але я зроблю певне застереження, це, по суті, певне дослідження конкретного кейсу. Моє завдання тут розповісти дійсно вплив залишків колоніальних систем, і його можна застосувати це дослідження для дослідження інших постколоніальних контекстів, як руїни інфраструктури, як руїни цих колоніальних режимів досі існують, функціонують. Марія дещо торкнулася цієї теми, і тепер я розпочну. Я розкажу про профспілки
студентів боротьбу за демократію, зокрема в Пакистані. Дам вам трохи контексту. Пакистан не існував як окрема держава до 1947 року. І ось приблизний кордон, який я малюю. По суті, Пакистан був... Індія була частиною Британської імперії до 1947 року, але з 16-17 столітті розпочалось їхнє правління британське. Ось такий був кордон. Це сучасна Індія, сучасний Пакистан, це прапор Британської Індії, і цей прапор застосовувався в той період. Ось британський прапор Union Jack, що показував правління британців. А ось цей символ – це зірка Індії в центрі. Далі ми говоримо про військових, про британську армію. В Індії це були переважно британські офіцери, солдати, і насправді індійських солдатів активно використовували під час Другої світової війни. Ось ви бачите фотографію індійських військових біля Акрополя під час Другої світової війни. Можливо, це не надто важливо, але ось такі погони використовувались в британській індійській армії. Генерал, офіцери, молодші офіцери. Але що тут слід відзначити, які були основні ролі британської індійської армії? Подавлення внутрішнього спротиву, оскільки дійсно треба було підтримувати колоніальний порядок. Вони були скеровані на те, щоб подавляти будь-який спротив. Це, по суті, те, що робилось в будь-якій імперії. Далі расова доктрина, суть якої полягала в тому, що люди в межах армії краще просувалися кар'єрними драбиною, якщо вони належали до певної етнічної групи або расової групи. Наприклад, певні люди вважалися тільки фермерами і не могли отримати гарні посади в армії. Далі сегрегація, відповідно. І найцікавіше, це ключове завдання, це захист імперських інтересів та зовнішньої оборони, також досвід у боротьбі з повстаннями. Ось такі були витоки студентського активізму. Вони, по суті, виходять теж з цих питань. Зараз не буду їх окреслювати детально, але в 1947 році був створено Пакистан. Там також спочатку домінувала колоніальна логіка управління. Зараз я покажу вам, щоб ви прирівняли погони. Ось ці всі погони, звання, коли ми говоримо про суть їхню, назви, вони однакові, крім того, що тут була королівська корона, яку замінили на зірку. І ця зірка ніби щось символізує ісламське і боротьбу. І Пакистан, по суті, означає земля чистих. І, однак, вся інфраструктура і структура армії була, по суті, спадщиною колоніалізму. Це були колоніальні структури, і пакистанська армія – це була колоніальна структура за своєю суттю. Тож вони також повністю покладалися на рамкову доктрину колоніальної армії.
deeply penetrated into civil-military imbalances and the суті, inheritance basically це facilitated this підривало armies баланс consolidation між of цивільними power та using військовими, the state оскільки often військові colonial logic of значною ruling мірою instead emphasized концентрували political will of владу, і це citizens була rather колоніальна логіка. Це democratized була влада проти participation цивільних, and проти people. So the громадян, idea of a проти human civil territory демократизації over та to citizens. залучення And the громадян. Pakistani army operates І пакистанська right now as армія well on the і infrastructure and зараз функціонує в institutional skeleton межах of такої colonial army інфраструктури, в межах of the British саме Empire, and it has інституції, repurposed it into яка fit спадкоємцем strategic ideology колоніальної and cultural roots of бачення. the post-colonial state, І це while retaining вписується в while потреби retaining much of постколоніальної its original держави, dynamics of like по hierarchy. суті, Initially, it зберігаючи was like for попередню institutions stability, ієрархію but as I've mentioned, it і saw its забезпечуючи інституційну стабільність. post-continuation and going Ось maybe like так 10 от seconds into це Pakistan's розвивалося. political situation. Давайте оглянемо So політичну Pakistan ситуацію в has Пакистані. intensively Пакистан suffered from military regimes and постійно coups, страждав від and it's very винних unfortunate режимів, to say, but переворотів. none of the prime Дуже ministers прикро про це since говорити, але 1947 жоден has ever completely been прем'єр-міністр any of such problem. The only 1947 democratic року quote-unquote country where there's a constant не proliferation зміг of military. However, military since спокійно 2018 has правити, not had a але coup. з 2018 However, there року exists принаймні a не було regime жодних which переворотів, is called the водночас існує establishment, which певний basically гібридний is that режим, dominant social group що of називається elites or establishment. oligarchs that you can call in Це Pakistani домінантна context, група which is еліт, basically the олігархів. military. По суті, однак, це військові в Military пакистанському was контексті, very які much правлять afraid of країною. students ever since the beginning, І and вони завжди боялися since студентів. this has gone through like this entire the country has gone through this entire political Країна trouble, пройшла all крізь of всі these principal політичні all of these military перетурбації, presidents have проблеми, had всі faced ці student mass військові uprisings. So президенти in дійсно 1869 there was this постійно mass uprising зіштовхувалися з ended up повстаннями з replacing боку I would say ended up студентів. putting this particular person out of Повстання power. студентів However, other призводили, presidents наприклад, or до того, military що leaders basically learned from this regime, and right now уряд втрачав from владу, але 1984 all the student воєнні unions have been президенти banned from working in Pakistan. вчили, So засвоювали they could уроки. not У establish regime unions. 1974 році було 1984 was заборонено called as the murder of будь-які Pakistan's student профсоюзи серед unions. So студентів. in that Це case, було the student вбивство union cannot be liquid. So профсоюзів, this was also the time of профспілок neoliberalism or encroaching студентів. academia. And it was very difficult І for students to це have their так spaces, and they were формулювали highly як inhibited in their неоліберальне lives. захоплення So університетів. this was also the murder of the academic Це history було as well. також So just to give вбивство you an example, so this is basically академічної the історії, university історії during the great університетів. depression, and I'm gonna go Ось on its цьому університеті я main навчався, page, закінчив його, and перейдемо на I його головну so if you go сторінку on downloads and і you take a specific of перейдемо в undergrad розділ undertakings, скачування you're gonna і find out this document that all the побачимо тут students need to sign документ, before який мають they get підписати admitted всі to the студенти, university, перш ніж and over here it їх basically допустять до says навчання. І тут, по суті, that сказано, you що are not allowed to заборонено. I shall not indulge in any Я не political буду activity in займатися political journalism будь-якою or політичною political активністю, influencing. So this включаючи just gives you a профспілкову або context of how політичну deeply messed up the діяльність. system is. But Ось так от in early розбудована 2000s, сучасна the system система. started На recovering. початку There was 2000-х initially почалось tiny певне student відновлення circles, системи, ragtime groups. They так did not звані really go that студентські massively. групи, And the студентські thing with the кола student почали circle is that one організовуватись. circle would then somehow get connected Далі with other circles. And this is how такі the dispersion студентські of кола info поєднували system з іншими happened within the студентськими колами, і university так boundaries. And this was можна було these ділитися circles інформацією в interacting межах with one another університету. was this indication І of the recovery of the student fabric. це було However, I процесом would відновлення talk about what's the situation right now. студентської So we cannot call our руху. student solidarity groups as student unions. Далі However, this was of студентські course due to the групи creation of солідарності Quittola, a political з'явилися. Це, звісно, organization, не про Student спілки, але Solidarity все ж March, which since далі мають 2018 місце onwards had been марші студентської солідарності doing marches against 2018 37 року of student unions, проти, even after 37 years. Then we had оскільки Women's дійсно March, which is this є ще student female нерозуміння student потреби ruling along відновлення with students профспілок pushing down the студентських, далі resistance to жіночі collective марші, and студентські Progressive Student комітети, Federation. And as I mentioned, that колективне утворення every year прогресивних there's this студентів. march, and Ось this такі групи inclusive, and діють. this is Student Solidarity І тут ми March. бачимо And then заклик the до student участі в organizations were студентському марші basically not only солідарності. protesting on
Вони протестують не лише на вулицях, але й організовують академічні дискусії, зокрема, наприклад, з питань того, як розподіляється земля, з питань гендерної рівності. На жаль, часу немало, у мене буквально 5 хвилин, тож я розповім, що відбувається. В місті Лахар дійсно складна політична ситуація, і є багато політичних рухів, які стосуються студентів, тож є заборона на політику в межах університетів, і ми запрошували приходити студентів в такі місця, де вони могли все це обговорити. І це був простір для студентів, де можна було зустрітися з політичними лідерами. Politically inherent in nature to also organize meetings. Це були також зустрічі на політичні теми. І ми могли працювати також з організацією під назвою «Дівчата в Даба». І ми використовували ці простори для того, щоб обговорювати політику, основні течії політику. І вони все це усвідомлювали, вчили поточні проблеми. Ось таке відбувалося в Пакистані. А давайте поговоримо про Естонію. Тепер я лише один кейс розповів вам, що робив в Естонії. Ось така була кампанія студентська з графічного дизайну. І в чому була різниця? У нас було багато спілкування між студентськими радами. Ми питали, звідки в них ці ідеї, як вони збирають членські внески. І вони нам відповідали буквально одними реченнями, максимально просто, і ми досліджували, яка різниця між студентами, як вони розмовляють різними мовами. Через кілька місяців у нас врешті була інформація, що університет скасував будь-які додаткові платежі для студентів з поза країн поза ЄС. І ось остання новина, що Естонія стала більш відкритою для студентів з інших країн світу. І це означає, що вони вчаться з підходу британських навчальних закладів, але дійсно така позиція передбачає більше турбот про роботи, що означає, що майбутнє, однак, не таке гарне. Так, я вклався в час чи ні? Чудово, 15 хвилин, можете зараз завершувати і пізніше щось додати, або додати буквально кілька слів. Я гадаю. Я тут буду завершувати. Добре. Добре, що з нами працював людина-фахівець дизайну. Дійсно, така динамічна презентація. Ви так швидко стрибали з одного на інше. Дуже освіжає. І остання презентація на сьогодні. Ми повертаємося до України. Після всіх цих великих оглядів і різних контекстів, повертаємося до українського контексту. І останнім спікером є Михайло Самсоненко, активіст Незалежної профспілки студентів, координатор правничого відділу там, магістр міжнародних відносин університету Тарас Шевченка і досліджує реформи вищої освіти, зокрема фінансування вищої освіти в Україні.
І він написав статтю для спільного на цю тематику. Якщо ви не читали, будь ласка, прочитайте. Тож, Михайло, слово вам. Так, дякую. Велике спасибі за запрошення на цю зустріч. Власне, я б хотів би поговорити про певні теми, деякі з яких не є для нас новими, як для студентської профспілки, і загалом для українського контексту не є новими, але деякі з них є особливо актуальними, зважаючи на те, що відбувається безпосередньо зараз. Я хотів би почати із того, що зауважив, є певні тенденції в тому, як українська система вищої освіти зараз реформується поточними керівниками Міністерства освіти та науки. І основні аспекти освітньої реформи, яка зараз відбувається, це, по-перше, те, що вони називають модернізацією закладів вищої освіти, по-друге, це грантова система фінансування вищої освіти, запровадження такої системи, і третій аспект – це така собі експериментальна реформа з метою змінити спосіб управління, керування університетами і також їхнього фінансування. Тобто посилення конкретної частини університету, так званої наглядової ради. Я б детально розкажу про всі ці три аспекти. І розповім про те, як вони, по суті, є реальною загрозою тому, що лишилося від доступної вищої освіти, яка у нас є в Україні. І, по суті, ці зміни не ведуть, ці реформи не ведуть ні до яких змін в плані покращення вищості, якості вищої освіти. Хоча це декларується. Але на всіх рівнях працює якраз навпаки. Отже, по-перше, що називають модернізацією мереж закладів вищої освіти в Україні, це політика системного злиття об'єднання українських університетів, тобто йдеться про приєднання менших університетів до більших. І ця політика натикається на широкий опір зі сторони студентів і адміністрації університетів. Внаслідок цього певні із таких запланованих об'єднань вони були скасовані, але деякі якраз відбулися. В першій половині року ми говорили про, наприклад, випадок університету у Києві, який, власне, із Криму. Також заклад вищої освіти, який присвячено друкарській справі у Львові, пряма дія виступала проти цих об'єднань. У першому випадку це Таврицький університет, зрештою, не було об'єднання, він залишився незалежним університетом, принаймні на разі таким є, були певні протести, були певні втручання з боку певних урядових діячів і структур, які, власне, зробили таке об'єднання не актуальним, переконали міністерство. Ну, крім того, що був вплив студентських протестів і заперечення навчально-викладацького складу, але, словом, переконали міністерство відмінити. Але якщо ми говоримо про львівський згаданий заклад вищої освіти, то, власне, він був такий об'єднаний із львівською політехнікою, політехнічним університетом. І що намагалися сказати міністерство з цього приводу, вони хотіли всіх переконати, що цей крок був обов'язковим, переконували, що модернізація відбувається для того, аби університети зробити більше конкурентними і конкурентоздатними,
на ринку, щоб Україна отримала ще один кредит, транш кредиту від Світового банку. $200 мільйонів. Не дивно, що Світовий банк проводить таку політику, аби здійснити дерегулювання і реалізувати неоліберальний підхід до цього сектору в будь-якій фактично країні, які позичаються гроші, Україна тут не виняток. Проблема також полягає у тому, що така політика руйнує унікальні університети і не враховує жодним чином позицію студентів і тих, хто викладають у таких університетах. І також ця ідея, що ті університети, які здавають, об'єднують, отримують більше фінансування, така була обіцянка, ті університети, які об'єднали, отримають певну кількість грошей від Світового банку, десь $1.5 мільйона чи подібні суми. Але якщо ми говоримо про об'єднання львівських університетів, такого, власне, не трапилося, ніяких грошей об'єднаний університет не отримав. Тобто ми знову говоримо тут про брехню чи про неправильну комунікацію чи непорозуміння тощо, але словом, відбулося не те, що обіцяло міністерство. Ще одна проблема – це те, що крім руйнування унікальних університетів, ця реформа ставить під загрозу те, як здійснюється управління власністю університетів, зокрема нерухомістю, оскільки було введено, було, власне, внесено до на розгляд законопроект стосовно бюджету, де є пропозиція приватизувати власність ліквідованих об'єднаних університетів. Поясню контекст. Наразі законом заборонено приватизовувати власність державних некомерційних університетів і самі ці університети в Україні. Але є оця пропозиція припинити дію цього правила і дозволити, аби власність об'єднаних з іншими університетів, дозволити, аби вона продавалася. Це означає приватизацію. Власність можна було таку університетську використати для надання освіти, інших послуг студентам, студенткам, гуртожитки, інші об'єкти, які належать цим університетам, могли бути використані. Тепер вони приватизуються, комерціалізуються. І оцей законопроект поки що ще не було прийнято, його ще опрацьовують, але відповідний комітет Верховної Ради, власне, схвалив ці зміни, і це значна проблема. Це загрозливий розвиток подій для державної освіти в Україні, бо приватизація таких закладів, таких об'єктів є проблемою, є однією з багатьох проблем, які постали перед громадським чи державним сектором освіти. Але власність університетів зараз все одно комерціалізується тим чи іншим чином. Наприклад, мій університет, Національний університет Київський імені Тараса Шевченка, наразі десь 49 бізнес-центрів або житлових споруд, побудованих на територіях, які належать університету, тобто територія здана в наймо певним приватним акторам, хоча законом заборонено переводити державну землю у приватні руки, але університету немає права там будувати, але вони можуть виступати замовником, вони нічого не платять. Девелопери, забудовники обіцяють щось дати університету зі спорудженого і таким чином
земля переходить до забудовника і, по суті, приватизується. Ну, або комерціалізується, скажімо точніше. І що іще можна сказати стосовно реформ? Мабуть, я зупинюся наразі на цьому у розповіді про об'єднання. Розкажу про іншу реформу, за якою стоять неоліберальні тенденції в вищій освіті. Це реформа системи фінансування вищої освіти. Йдеться про скасування повільне поступове державного фінансування і заміну цієї системи на таку змішану систему. Речник, наприклад, Міністерства освіти і науки, представник постійно говорить Михайло Вінницький. Він є заступником міністра освіти і науки. Отже, він каже, що існує потреба зменшити державне фінансування вищої освіти в Україні і це замінити іншою системою. Якою? Що це означає? По суті, йдеться про введення грантової системи, яка має замінити існуюче державне фінансування. Але зрозуміло, що фінальна мета такої реформи – це зменшити фінансування і замінити фінансування отакими грантами. Були неуспішні вже спроби прийняти закон, який би реалізував запровадження такої системи. І тут я б хотів би трошки детальніше розповісти, спробую швидко. По суті, зараз закон говорить, що кількість закладів, кількість бюджетних місць в закладах освіти в Україні має дорівнювати принаймні 50% кількості людей, які закінчують школу в той чи інший рік. Законопроект про цю грантову систему каже про інший відсоток, 50% випускників шкільних будуть отримувати або державне фінансування, або грант. Тобто грант не обов'язково покриватиме всі 100% плати за навчання, і зважаючи на швидке зростання цін за навчання в Україні, швидше за все, грант буде покривати значно менше. Студенти, які отримують гранти, не зможуть отримувати ніяких стипендій. Це по-перше. А по-друге, закон говорить, що ті студенти, які отримали повне фінансування від держави і можуть отримувати стипендії, повинні будуть працювати після завершення освіти, по суті, для того, аби відшкодувати гроші, які держава витратила на їхню освіту, на оплату освіти. І це велика проблема, яка веде нас до розмови про інший аспект того, як змінюється вища освіта. Це втручання приватного сектору у сферу державної громадської освіти. Якщо ми продовжимо розмову про цей законопроект стосовно грантової системи фінансування, там є така зміна, яка вселяє значну тривогу. Вона стосується збільшення ролі працедавців. Вони впливатимуть на, власне, те, яка кількість грошей виділятиметься студентам, на те, аби вони навчалися безкоштовно і отримували стипендію. Вони впливатимуть на оце державне фінансування. Тобто пропозиція така, щоб врахувати пропозиції такої об'єднаної організації працедавців України, Федерації працедавців України. Звісно, немає наміру враховувати пропозиції профспілок, скажімо,
пропонується враховувати тільки позицію працедавців і тільки інтереси ринку для того, аби, по суті, підкорити систему вищої освіти приватному сектору. І, звісно ж, це не зробить якогось позитивного внеску в покращення, наприклад, умов роботи для студентів, бо ті, хто отримали таке повне державне фінансування, тобто плата за навчання надходить від держави, цим людям потрібно буде працювати, і вибору у них не буде. Бо якщо вони не працюють на певного працедавця, якого вони не можуть вибирати, але який запропонував, аби вони, студенти, після завершення освіти працювали на них. Студенти не зможуть вибирати працедавця, не зможуть вибирати конкретний тип роботи, позицію в організації. Це буде залежати від рішення працедавця. Це може бути держава, це може бути також якийсь приватний працедавець. Інший спосіб, яким приватний сектор намагається втручатися зараз у державну освіту, це введення, запровадження ще одного експерименту, власне, Міністерство освіти і науки з часу. Їхні пропозиції рідко досягають успіху, але вони часто намагаються експериментувати. Оця грантова система, вони вирішили, вони не могли добитися прийняття закону, його проходження через Верховну Раду, і досі він досі цей закон не прийняли, але вони вирішили ввести цю експериментальну грантову систему, яка сама по собі не є поганим чимось, бо вона, по суті, дає грантову систему, яка замінює існуючу зараз систему державного фінансування. Тобто ті, хто не можуть отримати державне фінансування, бо вони не дуже успішно склали екзамени після навчання у школі, вони зможуть отримати принаймні якусь частину фінансування, аби покрити оплату навчання через такі гранти. Але якщо міністерство намагається показати, що ця експериментальна система – це майбутнє, власне, те, як виглядатиме ця повномасштабна, так би мовити, грантова система, то це неправда, бо якщо вони її реалізують в повному масштабі, то вони зменшать державне фінансування і, зрештою, зменшать доступність вищої освіти. Ще одна річ – це оця наглядова рада в університеті. Це частина іншого експерименту з боку міністерства. Власне, зараз це експеримент, який реалізується в трьох університетах в Україні. Я хотів би принаймні про один із них вам розповісти. Це Київський авіаційний інститут, як він зараз називається. Раніше він називався Національним авіаційним університетом. Довгий час так звався, але віднедавна його переіменували і реорганізували. Реорганізували, власне, у щось таке, організацію структури, яка управляється як бізнес. Зараз це державне неприбуткове підприємство. Що помінялося для університету? Роль наглядової ради, яка складається із семи учасників і учасниць,
які не можуть бути працівниками чи працівницями університету, і сказано було, що ця наглядова рада університету буде включати зовнішніх експертів, представників уряду, освіту і бізнесу. Керівники крупних компаній зможуть поділитися своїм досвідом управління і реалізувати бізнес-практики, або і реалізації бізнес-практик, перепрошую. Тобто це ще один спосіб, як бізнес може підкорити своїм інтересам сферу вищої освіти і управляти цією сферою як бізнесом. Це ще одна величезна проблема, це кризова ситуація для сфери державної громадської освіти. Тож, якщо говорити про цей національний авіаційний університет, як він раніше називався, по суті, я розумію, чому вони хотіли імплементувати, запровадити цю систему, бо дійсно є криза в тому, як держава фінансує університети, бо немає відчуття в університеті, що вони можуть управляти власними фінансами. Але, звісно, це негативний феномен для вищої освіти, бо це загальне суспільне благо, це не товар. А тут ми бачимо оцей вплив, який широко запроваджується приватного сектору. Зараз цей університет частково також фінансується приватним сектором. Як сказав президент цього університету, приватні компанії, які можуть фінансувати університет, можуть будувати лабораторії, закуповувати обладнання тощо, вони можуть бути зацікавлені дійсно у подібній діяльності, постачання обладнання, лабораторії, але вони не зацікавлені у суспільному розвитку університету. Скажімо, гуртожитки у жахливому стані в цьому університеті. І, власне, ціни, оплата навчання тут, в цьому університеті, вона теж зросла. І це дуже систематична політика, і майбутнє цього експерименту достатньо великою є загрозою тому, що у нас є в плані доступної вищої освіти. Тож, на мій погляд, і такою є позиція нашої профспілки, попри спроби уряду приватизувати і комерціалізувати вищу освіту, дозволити приватному сектору управляти вищою освітою, мають бути радикальні зміни, які полягатимуть у збільшенні державного фінансування і підвищенні якості вищої освіти, а вище згадані реформи такого результату не досягають. Були такі цікаві новини нещодавно. За місяці, що минули у цьому році, держава витратила багато коштів на пенсійні фонди для спецслужб правоохоронних органів наприкінці року. Цей обсяг коштів зростає до більше 20 мільйонів. По суті, весь освітній бюджет України – це оці пенсії для... Не йдеться про військові сили, Збройні сили України, йдеться про службу безпеки, правоохоронні органи і так далі. Тобто тільки пенсії цих працівників, працівниць цих організацій дорівнюють всьому освітньому бюджету України, що показує нам, як мало ми витрачаємо, держава витрачає на освіту. Перепрошую, трошки перетягнув із часом. Тож, на цьому я, мабуть, завершу, і дякую вам за увагу. Перепрошую, не хотіла перебивати на півслові. У вас буде ще можливість трохи
детальніше про це розказати, але я просто дивлюся на годинник і бачу, що у нас всього 20 хвилин для продовження і завершення дискусії. Мені здається, нам пора запропонувати можливість нашим слухачам-слухачкам задати запитання, і також запрошуємо всіх, хто до нас приєднався, відправити нам запитання у чат. У нас небагато часу, тому просимо надсилати нам ці коментарі і запитання. Але перед тим, як ми перейдемо до запитань і відповідей, я також обіцяла, що в усіх наших спікерів-спікерок буде можливість відгукнутися на презентації одне одного, прокоментувати щось стосовно тих аспектів, які вам здаються цікавими чи проблематичними тощо. І Марія, зокрема, не змогла закінчити свою презентацію, частину про опір не встигла завершити, то я би хотіла, аби ми пройшлися по колу і дали кожному із вас одну-дві хвилинки на такі коментарі. Ну і тим часом, поки ми коментуємо, всіх інших запрошую надсилати нам запитання в чат. Марія, можливо, ви тоді перші. I was thinking if that would be helpful, or maybe we can just see who. І було б це корисним, дійсно. Може, давайте спитаємо, хто з нас має якісь коментарі. Що дійсно презентація була цікава про те, що презентація Михайла розповідала про ситуацію в Україні, в освіті під час війни, і вона достатньо мірою йде за тими інструкціями, рекомендаціями, які є в Сполученому Королівстві. Дійсно, будівництво житла, вилучення землі. Ні, можна говорити не вилучення, а редистрибуція землі. Це соціалізм для багатих. Забираємо в громади, віддаємо багатим. Оскільки освіта – це ніби такий ласий шматок пирога, де звучить, ніби інвестори можуть інвестувати. І ось так от вибудовується нова економіка кредитів для університетів, щоб ті могли ніби будувати житло. Це доволі цікаво, я вважаю. Така економіка, як в Україні, вона врешті буде відновлюватись після війни, і, очевидно, вона буде, сподіваємось, використовувати доступні ресурси для розбудови нових можливостей, але ситуація в тому, що замість того, щоб освіти, дійсно, замість того, щоб розбудовувати національну освіту, дійсно може бути можливість залучити міжнародних студентів, які будуть платити і платити. Ну, ось таке цікаво може бути розвиток. Тут не гадаю, що можливі якісь великі жести, пояснення, як, власне, треба чинити спротив. Можна бути більш-менш успішними в питаннях дослідницької роботи. Питання в тому, як масштабуватися, як досягти ширшої аудиторії, яка може бути зацікавлена в дослідницькій роботі, яким чином мати якісь моделі фінансування для дослідницької роботи, хто читає наші дослідження, скільки ми пропонуємо дослідження, але ми просто читаємо дослідження одне одного. Ми не досягаємо широкої публіки, та й широка публіка, можливо, не надто зацікавлена в цьому. Як нам змінити цю розмову, цей діалог?
Як можна, по суті, влаштувати скандал з цього всього, коли загальна публіка, по суті, німа, відбувається геноцид, всі мовчать, ніхто не піднімає гучність, ніхто не кричить про це, оскільки є багато сіро-білого шуму зі ЗМІ. Яким чином можна дійсно вивчати моделі працевлаштування, яким чином досліджувати війну та геноцид, яким чином все це можна зробити питанням, яким би цікавилась широка публіка, як в ядерних країнах, так і на периферії. Це відкритий секрет. Він нікого не дує, але ніхто нічого не робить. Сподіваюся, що в вашій країні щось насправді по-іншому, але я точно можу сказати, що в Сполученому Королівстві це навіть не обговорюється профспілками. Ну, добре, проблеми з працевлаштуванням, але, можливо, це не надто важливо. Тоді ось моє таке загальне запитання до всіх панелістів. Дякую, Марія. Дійсно, це складне запитання, велике запитання. На нього не знайде відповіді за 10 хвилин. Але варто роздумувати про нього і продовжувати дискусію в майбутньому. Крістіане, що б ви могли сказати? Та навіть не знаю, що почати. Тут стільки відкритих можливостей для обговорення, стільки напрямів для роздумів, стільки паралелей, щоб реагувати на точку зору Марії, як нам зробити наші дослідження більш популярними серед загальної публіки, можливо, нам варто робити їх більш небезпечними, можливо, щоб наші дослідження були дійсно дотичні до соціальної боротьби. І навіть тоді широка громадськість не реагуватиме на них, вона буде німою. Наприклад, в Польщі ми підготували дві книги із студентами. Студенти насправді самі підготували дуже потужні публікації, доступні всім. Гучні, яскраві повідомлення проти статус-кво і нічого. Хіба що це ми використаємо ці книги як каміння, щоб розбити вікно в парламенті. Ніхто не прочитає ці книжки. Ми просто в режимі очікування. Ми чекаємо. І поки ми чекаємо, бачимо багато паралелей. Багато з них дуже депресивні. Тож Марія описала, наприклад, процес розриву між капіталізмом та освітою, і освіта стає тоді повністю непридатною для споживання студентами. І студенти перетворюються на щось незрозуміле. І дійсно більше не має можливості отримати освіту. Університети – це просто посередники між приватними капіталістами, ринком праці і безсильними студентами, які, наприклад, як студенти за кордону Великобританії, є просто жертвами і, по суті, підлягають рабству. Вони потрапляють в рабство до університетів, як на периферії, так і в центрі. Ось те, що я усвідомив. І це мій коментар. Дякую. Дякую, Крістіане. Навіл, щоб ви могли додати до дискусії, я б додав до того,
що сказали Марія і Крістіан, що дійсно є багато спільного. Ці ситуації, коли дійсно приїжджають іноземні студенти до Великобританії і до із тієї ситуації, яку описав в Естонії. Далі треба пригадати ситуацію з МВФ. Михайло тут розставив деякі акценти. Тут дійсно є зв'язок між військовими режимами і фінансовими інституціями. Вони діють дуже схоже. Ось таке я побачив, це визначено в роботах, що відбувається в Україні, в Сполученому Королівстві, в Пакистані. Це все свідчення того, що глобальна інфраструктура нерівності та імперіалізму працює. Дякую, Набіл. Михайло, хотіли б щось додати до презентації? Скажу, що проблема, про яку говорила Марія, дійсно вона стосується того факту, що громадськість переважно не зацікавлена реформами освіти. І, на жаль, ми три намагалися розпочати якісь дискусії з студентами. Це не було надто популярно. І такі спроби не були багаточисленними. Нам варто пробувати ще. Проте, дійсно, інколи дуже складно агітувати за щось в умовах, коли не просто пояснити нашу позицію, в умовах, коли університети просто крадуть у нас, і складніші питання це те, що варто піднімати, потрібно це пояснювати громадськості, щоб вона розуміла, щоб громадськість цікавилася цими питаннями. Можливо, навіть якщо це не стосується напряму громадськості або часу, коли навчали саме ті люди, коли зміниться вся система, можливо, будуть зміни, які стосуватимуться дітей цих конкретних людей, майбутніх поколінь, і тоді це змінить і всю економіку. Дякую. Дякую, Михайло. Ось є тут одне запитання з Facebook. І воно стосується всіх чотирьох вас. У нас лише 5 хвилин, але це остання панель на сьогодні. Можливо, ми трошки затягнемо, хвилин на 5-10. Далі я вас відпущу і зачитаю вам це запитання. Тож, загальна освіта в Україні не надто високої якості. Державна освіта, а приватна освіта, можливо, краще. І тому є враження громадськості, що потрібно запустити дійсно всі ці наглядові ради. Можливо, варто скоротити витрати. Як це стосується нашої боротьби, нашого опору? Ось таке запитання в українському контексті. Тож воно стосується всіх, оскільки подібні тренди є в інших країнах теж. Хто хотів би розпочати? Так, Крістіан, просимо. Так, я можу почати. Це питання, мені здається, універсальним. Власне, так працює державний сектор в умовах капіталістичних неоліберальних країн. Ми дедалі більше змушені
існувати в умовах недофінансування будь-якого державного сектору, тим паче, але тим часом будь-який приватний сектор, якщо він має можливість розвиватися, він активно розвиватися. Може створитися дійсно таке враження, що державний сектор безнадійний, але принаймні у Польщі це зарежисована хибна ситуація. Є різні публічні дискурси, які вихолощують цінність державних інституцій. Але, мабуть, немає виходу із цієї пастки, поки ми говоримо із широкою публікою, нам потрібно знайти іншу реальність, інше, я сказав би, візію, інше бачення. І вона має бути заснована на спільному. Оце усуспільнення громадського. Це, звісно, дуже важка задача, я це розумію. Але сама по собі громадськість чи громадське, якщо б залишати його у руках держави, ми ніколи цю сферу не зможемо трансформувати у те, з чого будь-хто отримував би якусь користь, вигоду, і те, що дійсно було би спільним, працювало на спільне благо. І що суспільство бачило би як феномен, який здатний конкурувати з приватним сектором. Тому, власне, я говорив про цю онтологічну опозицію між приватним і публічним, чи громадським. І, власне, ми маємо у вищій освіті і загалом вийти за межі цього протистояння. Так, дякую. Марія, просимо. Я хотіла би продовжити думку Крістіана і знову повернутися до Маркса. Ми дуже часто бачимо цю опозицію приватного і публічного, чи громадського. І буржуазна держава, по суті, є інструментом у руках капіталізму в плані перерозподілу ресурсів, тобто, по суті, we're beyond that. We're not even in the place where civil society is the good guys. Ми навіть не в ситуації, коли громадянське суспільство вважалось би хорошим актором, хорошим діячем, який може щось захищати, бо йдеться про одного захист приватної власності. Тобто ми в ситуації, коли вся суспільна організація університетської власності, вся ця сфера має змінитися, але не в сенсі, що вона має бути контрольована державою. Тобто важливо захищати державну власність, але за змінених правил гри, які би перевизначили те, що, власне, таке для нас державне чи громадське. Мені дуже сподобалося оця теза Михайла про агітацію, цей його вираз. І я подумала, коли ми починали організовувати ліву діяльність на місцях, в регіонах. Ми більшою мірою, мені здається, перебуваємо на стадії організації, на такому етапі. І це такий довгостроковий, довгий процес. А тим часом, поки ми займалися і займаємося такою діяльністю, власне, Трамп заново прийшов до влади через те, що я би назвала агітацією. Тому що здатність задіювати, залучати, пробуджувати емоції людей і їх таким чином залучати – це потужний інструмент. Що ми недостатньо робимо, власне, мені здається, це така агітація, агітування, збурення, збудження людей. Ми недостатньо вселяємо чи пробуджуємо у них лють через відсутність, наприклад, економічної демократії. Тож, можливо, над цим нам варто подумати. Можливо, це висновок, це уроки сьогоднішньої розмови, застосований до вищої освіти і до інших сфер. Так, звісно, це правда. Дякуємо за цей коментар, Марія. Набіле, Михайло, чи є якісь думки на завершення розмови, коментарі у відповідь на це запитання?
Чи загалом на це запитання я би відгукнувся таким чином. На початку 2000-х років подібна ситуація з співприсутністю приватного сектору і не надто успішною державною освітою була у нас. І виникають, відповідно, виникали державно-приватні партнерства, абсолютно катастрофічний результат. Це шлях до комодифікації освіти і звуження її доступності. Тому так, потрібні великі систематичні структурні реформи. Власне, оцей пластир у вигляді державно-приватного партнерства, він нічим не допомагає. Дякую. Так, згодна. Михайло, якісь фінальні коментарі? Так, я згоден із тим, що вся ця ідея державно-приватних партнерств, власне, у вигляді реформ, пропозицій, які зараз висуває наш уряд стосовно освітньої сфери, це величезна катастрофа. І так, я згоден із тим, що dichotomy is not as relevant as it seems to be, and it's really a problem of the whole system. Це проблема всієї системи. The form of ownership. Не тільки йдеться про форму власності. Але у відповідь безпосередньо на запитання я хотів би сказати, що є ще один важливий аспект. По суті, є тільки два хороших приватні університети в Україні, які міністерство чи неоліберальні політики всім показують і кажуть, отак має виглядати університет. І це Український католицький університет і Київська школа економіки. Решта, у нас дуже багато приватних університетів, які працюють просто над, так би мовити, виробленням дипломів, продажею дипломів. Вони не роблять ніякий внесок у розвиток науки і досліджень. Тобто це хибне було би тлумачення ситуації, бо приватних університетів небагато, які гарно би працювали краще за державні у більшості випадків. Хибно було би казати, що приватні університети працюють краще. Я згоден тут із тим, що казали попередні спікерки про це співвідношення державного і приватного. Дякую. Всім дякувала, але мікрофон забула включити знову. Дуже дякую вам за ці 2 години. Дуже цікаві дискусії та інформативної. Перепрошую, ми трошки вийшли за межі відведеного часу. І всього у нас був час на одне запитання, але сподіваюся, що це лише початок дискусії. Ми спільно сподіваємося далі розглядати також ці теми у своїй роботі. Тож всіх запрошуємо слідкувати за нашою діяльністю, підписуватися, читати матеріали наші в рамках перехрестя периферії. У нас багато матеріалів англійською. До речі, для нашої англомовної аудиторії це може бути актуальним. І всіх запрошуємо приєднуватися до продовження цієї дискусії, писати нам, приєднуватись до розмови. З нетерпінням чекаємо подальших зустрічей. Сподіваюся, за більш оптимістичних умов, обставин. Ще раз спасибі. І гарного всім і мирного, безпечного вечора. Дякую.